Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького пронатального центру Юлія Кирилюк, народилося 8 дітей, з них 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 950 грам, найменша – 3 кг. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Шевченка, Проскурівська, Заводська, Житня та провулку Житній. Третя школа медіаграмотності відбудеться в Центральній бібліотеці Хмельницького. Тренінги, ігри та лекції в рамках школи триватимуть з 4 квітня по 2 травня. Ми будемо навчатися критично мислити, будемо розпізнавати фейки, будемо вчитися, як створюються новини, тому що медійна грамотність – це і створення інформації, як її споживати інформацію, і це ще частина цифрова грамотність. Тобто всі ці аспекти медійної грамотності ми за місяць проходимо в цій школі. Тамара Козицька додає, відокремлювати факти відсуджень, розуміти, що таке оціночна інформація і як не поширювати фейки зможе кожен. Заняття у школі будуть проводитись раз на тиждень кожного четверга. 300-літню криницю розкопують археологи на території Меджибіського замку. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, на дні криниці можуть бути цікаві артефакти, вік яких – кілька сотень років. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи, тому що і криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо, і нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибіжської фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Криниця і ось така теж багатокутна вежа, фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході архівічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. А тут, можливо, різні періоди від давньоруського часу і до 19 століття. Криниця у так званій офіцерській вежі наразі сягає в глибину 11 метрів. За словами Олега Погорільця, аби докопатись до води, необхідно розкопати ще 2 метри ґрунту. Другий міський етап обласних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» стартує сьогодні у Хмельницькому. Змагатимуться спортсмени 4 вікових груп, починаючи з 2008 року народження і молодші – до 2005 року. Змагання розпочнуться о 13-й в навчально-виховному комплексі номер 6, що на вулиці Молодіжна 5/1. Турнір триватиме до 16 квітня. За результатами змагань пройде відбір на чемпіонат області. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!